Привіт! Хочу вам показати базову брендову курточку для дитини від бренду C&A. Вона є повністю поліестерова, чудово підходить для весни, а також осені. Маємо прорізні кишеньки по боках на кнопочки. Рукавчики йдуть з невеличкими гумочками. Ось так куртка виглядає сама. Вона комфортно розшибається на замок захистом від прищібань. Всередині також повністю поліестерова підкладочка і додатково є силіконовий наповнювач для утеплення капюшончики де з еластичною тесьмою. Курточка дуже практична, стильна і придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.